Про те, що чуден Дніпр при тихій погоді, найчастіше заклопотані кияни згадують не за томом Гоголя в руках, а потрапляючи до ресторану «Хуторець» на набережно Хрещатицький. Майже 10 років його гойдає на своїх хвилях могутня ріка. Щоразу, коли хочеться втекти від одноманітності євроофісів або обридлого пафосу, гість знаходить заспокоєння тут, серед мальовничого минулого. Його з любов'ю відтворили з купи старих речей, щоб знервований житель міста хоча б на годину перетворився у врівноваженого хуторянина тих часів, коли просиналися під голос півня, а не трель електронного будильника. Пам'ятали імена всіх родичів до третього коліна, а не пін-коди кредиток. А час нагадував про себе цоканням ходиків замість купи факсів на столі. В Хуторці навіть пахне по-особливому – дитинством, сушеними яблуками та старим деревом. Але варто опинитися на плавучому майданчику або терасі, як відразу ж гостя оточують аромати ріки, які освіжають і кличуть у дорогу по перекатах та звивистому руслу. Два ботики, яхта і катер – це вже флотилія. Нехай і маленька, але вона в будь-який момент готова вийти у рейс. Поки ще вітер ласкаво обдуває палубу, а сонце здатне дарувати тепло. І лише ближче до зими ескадра піде в теплу гавань. До речі, це навіть добре, що річкова прогулянка викликає апетит. Кухарі Хуторця не гірше зразкової господині, і часник загорнуть у рожеву смужку запашного сала, і курячий рулет зроблять. А під таку популярну закуску, як язик або пуженина, навіть горілочки запропонують. І ніяка мода не змусить нашу людину розлюбити салат зі свинячими вушками, що підкуповує пікантністю смаку та штовхає на самозабутнє охання замість тостів на честь ювіляра. Те, що компанія збирається провести час подалі від суші, ще не привід відмовлятися від гарячого. На кожному судні є кухня, куди перенесуть замовлену в дорогу їжу, починаючи від борщу і закінчуючи варениками на будь-який смак. Коли ж справа дійде до карасиків, їхня підсмажена шкірочка неодмінно буде апетитно хрумтіти. Де там заморським делікатесам? Вони зачекають. А от з курочкою на сковороді баритися не варто. Її потрібно їсти, поки ще шипить олія. Тріскається домашня ковбаса, а овочі достатньо розумліли під кришкою. І все ж таки саме слово «шашлик» спрацьовує як магічне заклинання для збудження апетиту. Це музика душі, партитура для якої писана цифрами. Скільки і як маринувати м'ясо в кефірі. Пропорції вже знає весь Київ, але при цьому публіка валить на шашлик в Хуторець і не втомлюється співати дифірамби соковитості свинини, телятини, птиці. Зачароване місце, супляться конкуренти, але в ресторані знають, що їхню магію становить виключно щирість, добротна кухня та затишок. Саме це вкладалося в зміст слова «гостинність», коли карту нашої країни ще визначали не міста, а хуторці. І як би не мінялося наше життя, не можна, щоб з нього йшло добре минуле, маленькі радості та велика любов. На щастя, такі заклади, як Хуторець на Дніпрі, цього не допустять.